залі. Сьогодні з вами вітаємо, перш за все, вас. Для мене особисто, вже сказали, ви є обличчям, але ви є тими, хто може закохати у будь-що. Будь-який камінчик, вибачте, будь-які руїни, ви своїми фішками, своїми легендами, своїми історіями, своїми приказками, ви можете зробити відвідування цього місця таким неповторним, що потім усім розповідаєш, кажеш, там так класно, а потім хтось тобі приїжджає, каже, нема там нічого надзвичайного, а це все ви.